Тепер уже офіційно білоруським авіакомпаніям заборонили літати у європейському небі. Затоплене місто біля моря. Маріуполь потерпає від сильних злив. Як довго триватиме негода? На мотоциклах до Тараса. Тисячі учасників традиційного байк-фесту з'їхалися на Черкащину. Ви дивитеся новини, підбиваємо перші підсумки дня. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Велике переселення із державних дач. Рада з нацбезпеки і оборони сьогодні заслухала звіт про мешканців маєтків у Конча-Заспі та Пуща-Водиці. Про це, за підсумками засідання, повідомив секретар РНБО Олексій Данілов. З будинків уже вибираються перші 20 осіб, здебільшого колишні чиновники та службовці. Були на порядку денному і питання боротьби з тероризмом, розвитку авіабудування, стану води в Україні. Слухали також звіт про санкції щодо кримінальних авторитетів. За словами очільника МВС Арсена Авакова, в Україні не залишилося жодного злодія в законі і санкційного списку. Крім того, вже у таємному режимі Рада з нацбезпеки розглянула питання щодо ситуації на лінії розмежування і на адмінмежі з окупованим Кримом, а також заходи щодо інтеграції України до НАТО. Усі рішення, зазначив Данілов, були ухвалені одноголосно. На сході країни вранці супротивник двічі обстріляв позиції наших захисників. Біля Пісків і Новгородського цілив з мінометів 82-го калібру. Минулося без жертв. Попередня доба видалася спокійною. Супротивник вогонь не відкривав. Армійці користуються цим затишчям. Сапери Збройних сил розміновують територію. Напередодні обстежили понад 2 гектари і передали на знищення майже сотню боєприпасів. В Україні сьогодні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Від початку бойових дій у 2014-му понад 240 неповнолітніх на Донеччині і Луганщині убиті. 56 зникли безвісти. Від 2 до 5 сотень за різними джерелами зазнали травм і поранень. Україна вперше на державному рівні вшановує пам'ять загиблих дітей без невинних жертв агресії. Відповідну постанову ухвалила Верховна Рада у Міжнародний день захисту дітей 1 червня. Допомога з держбюджету та соціальний захист для українських дітей-сиріт. Про відповідну урядову програму сьогодні в Раді звітувала міністр соцполітики Марина Лазебна. За її словами, на сайті відомства створено спеціальну інтерактивну карту, де позначені всі заклади для дітей, позбавлених батьківської опіки. А в кожній ОТГ створено групу соціальних працівників, які контролюють, як дбають про малечу у малозабезпечених сім'ях. Також цьогоріч уряд збільшив виплати дітям з інвалідністю та розширив програму субсидій для багатодітних родин. Нагадали в міністерстві і про щорічне перерахування пенсій. У 2021-му їх перерахували вже 10,5 мільйонам українців. З 1 березня пенсії проіндексовано для 8 мільйонів пенсіонерів на 11%. У липні цього року буде проведено індексацію пенсій ще для 1 мільйона пенсіонерів, яким пенсію призначено в 2018-2020 роках, а також тим, кому пенсії виплачуються в мінімальному розмірі. На 1 квітня цього року середній розмір пенсії складає 3725 гривень. Порівняно з аналогічним періодом минулого року він збільшився на 17,5%. Нековідні лікарні нарешті відновлять планові госпіталізації і операції. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Таке рішення пов'язане з поліпшеннями під ситуацією в країні. За минулу добу в Україні 2266 нових інфікувань. Коронавірусом одужали 8 тисяч, ушпиталили майже 1000 хворих. 95 пацієнтів померли від ускладнень. Найбільше нових заражень у Києві, на Запоріжжі, Дніпропетровщині та Рівненщині. Від початку вакцинальної кампанії проти ковіду щепилися понад 1 200 000 українців. Україна однією з перших отримає від США антиковідні вакцини. Про це повідомило посольство Сполучених Штатів в Україні. Напередодні адміністрація Джо Байдена оприлюднила план розподілу невикористаних протиковідних препаратів для світу. В найближчі тижні виділять 25 мільйонів доз, з яких 6 мільйонів спрямують сусідам і країнам-партнерам, зокрема Україні, Грузії, Мексиці та Канаді, йдеться у повідомленні на сайті Білого Дому. Загалом до кінця червня США нададуть 80 мільйонів доз вакцин.
Уже другий день торговці з київського ринку «Столичний» не можуть потрапити на свої робочі місця. Кажуть, їх примушують підписати договори оренди із новим власником приміщення. Ці угоди, мовляв, незаконні. Інша сторона переконує – усе в межах закону. Обидві позиції вислухала Анна Бордюх. Другий день триває конфлікт довкола ринку «Столичний». Орендарі торгових приміщень зібралися біля головного входу, бо далі не пускають. Ну, ми сьогодні не попали, нас не пускають, вони якийсь там фейс-контроль провели. Що твориться в адміністрації, ми, к сожалению, поки не можемо побачити. Я боюсь туди заходити. Я не уверена, що мені ніхто не дасть по голові. На території ринку нас зустрічає начальник юридичного відділу. Співробітників на роботу пускають. Наразі ведеться договірна робота з усіма орендарями і з власниками приміщень. Пояснює, що торговцям тепер необхідно переукладати договори оренди із законним власником павільйонів згідно з рішенням суду. Продовольчий хаб «Столичний», як я вже зазначав, не має жодного відношення ані до павільйонів ринку, ані до самого ринку «Столичний». Тому укладаються договори саме з власниками приміщень, а саме з ТОВ «Пойлз». Представник орендарів протилежної думки. Ті особи, які представляються від ринку «Столичного», то в «Ойлсі», це реальні рейдери, це люди, які незаконно намагаються встановити контроль над ТОВ ринком сільськогосподарської продукції. Ці документи, що вони показують, надають, в тому числі договори купівлі-продажу, оренди, вони незаконні. На сьогодні вже відкрито понад 10 кримінальних проваджень. Обидві сторони переконують, що правда на їхньому боці. Тож, вочевидь, цей конфлікт дасться вирішити тільки в суді. Анна Бордюх, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Ремонт індустріального мосту в Києві завершать до кінця серпня. Тоді ж відновлять і рух швидкісного трамвая. Віталій Кличко сьогодні звітував про інфраструктурні оновлення. Нині триває реконструкція наступної черги пейзажної алеї. Капітально ремонтують вулиці Чорнобильську та Милославську, кілька ділянок Великої Кільцевої. Оновлюють Новокостянтинівський міст та два шляхопроводи на Толстого над залізницею і річкою Либідь. Загалом до кінця року у столиці планують оновити 65 об'єктів дорожньої інфраструктури. Також зазначу, що відбувається ремонт вулиці Борщагівській, завершить її реконструкцію теж до кінця серпня. Така ж сама ситуація, що вулиця не бачила капітального ремонту 57 років. Там зараз влаштовують верхній шар покриття проїжджої частини, ремонтують тротуари та влаштовують велодоріжки, встановлюють опори зовнішнього освітлення. Сильна злива накрила Маріуполь. За три години у містах та околицях випала половина місячної норми опадів. Затоплені вулиці, на окремих ділянках ускладнено рух транспорту. У селищі Ляпіни під водою опинилися будинки, двори і городи. Загинуло чимало домашньої птиці. Мешканцям приватного сектору довелося просити допомоги у рятувальників. Понад 600 рятувальників, саперів, авіаторів, кінологів і психологів. 65 одиниць спеціальної та авіаційної техніки на Сумщині. Сьогодні тренувалися надзвичайники всіх підрозділів ДСНС. Масштабні навчання відбувалися на кількох локаціях одночасно. Організатори кажуть, рівень підготовки та оснащеності служби помітно поліпшився. Система взаємодії тоді працює, коли люди знають, що робити в складних ситуаціях. Когда посмотришь на какой-нибудь большой пожар или на ситуацию с взрывами или с каким-нибудь терактом, то на месте происшествия всегда чувствуется суматоха такая. И вот цель этих учений, чтобы в этой кажущейся суматохе была логика действий шаг за шагом, и каждая служба это отрабатывала. На Київщині знешкодили банду браконьєрів, які незаконно виловлювали рибу у промислових масштабах. Угруповання нараховувало 13 членів. У зловмисників вилучили чималу кількість знарядь вилову. У поліції зазначили, що місячний виторг нелегалів становив понад півмільйона гривень. Для прикриття своєї діяльності ті залучили навіть працівника рибінспекції, який завчасно попереджав про заплановані перевірки. Уже майже рік сім'я із Закарпаття бореться за життя сина. Хлопчикові немає і 2 років. У нього діагностували рідкісне захворювання – спинальну м'язову атрофію. 4 роки тому родина вже втратила від цієї ж недуги першу дитину. Тепер роблять усе, щоб врятувати другу. Для цього потрібна лише одна ін'єкція, але її ціна – 2 мільйони доларів. Павлусь Мотичка – житель гірського закарпатського села Синевір. Йому рік і 8 місяців. Хлопчик уже почав говорити свої перші слова. Опа, мама? І маму?
На вигляд Павлусь звичайна дитина. Проте ось якої товщини його медична книжка. Вже досить товста, за яку ми багато вже аналізів здали. Це Павлік діагноз, саме страшніше, що ми чули в своєму житті. Малюк досі не ходить, не може самостійно сидіти. Уже понад рік він бореться зі смертельним генетичним захворюванням – спінально-м'язовою атрофією. Уражуються нейрони спинного мозку, які відповідають за рухи тіла. Де ураження мотонейронів, то це проявляється в вигляді атрофії м'язів, порушення рухів, порушення дихання. І людина, або вони зовсім не починають сидіти, ходити, потім приєднуються бульбарні розлади, тобто ковтання. У них дихальні розлади не потребують штучної вентиляції легень. Ознаки хвороби батьки помітили, коли хлопчикові виповнилось півроку. До 6 місяців нормально все розвивав. Наче слабенький. Ми вже пішли аналізи здавати тоді. Мені дуже приємно вам знати, що ваша дитина, що докторі кажуть, що нігде взагалі не ходити, сидіти вдома, чекати. Просто не кажуть вам, чекайте, доки вона помре. Про цю недугу батьки знають не з преси. 4 роки тому через це вони вже втратили старшого сина. Хлопчик помер рівно через 5 днів після того, як йому виповнилось 2 роки. Ліків від цієї хвороби тоді ще не існувало. Нині рідні докладають усіх зусиль, щоб урятувати Павлуся. Допомогти може препарат Золгенсма. В Україні його немає. За кордоном він коштує понад 2 мільйони доларів. Для родини ця сума непосильна. Зібрано тільки 8 мільйонів гривень, а потрібно 62. До 2 років треба його колоти. І чим найшвидше, тим найкраще. Тому що чим дитина росте, тим має погано його потім встановити. Залишилося усього 2 місяці, щоб назбирати необхідну суму. Проте батьки вірять, що завдяки допомозі небайдужих їхній синочок таки зможе стати на ноги і забути про хворобу. Тетяна Радченко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини. Телеканал «Інтер», Закарпатська область. Допомогти і врятувати Павлуся можете і ви. Реквізити його батьків зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Білоруські літаки тепер офіційно не можуть пересуватися європейським повітряним простором і сідати в аеропортах ЄС. Заборона набуде чинності завтра. Це відповідь на інциденти з літаком Ryanair у Мінську 23 травня та затримання Романа Протасевича. Водночас Європейське агентство авіаційної безпеки ухвалило рішення, яке зобов'язує національних перевізників уникати повітряного простору Білорусі. За винятком надзвичайних ситуацій. Я нагадаю, раніше стало відомо, що в ЄС готуються запровадити санкції проти осіб, причетних до посадки літака. Ці обмеження можуть набрати чинності наступного тижня. Лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська, засновник телеграм-каналу «Нєхта» Степан Путило і рідні Романа Протасевича заявляють, що його примусили до публічного каяття тортурами. У своєму буцімто добровільному інтерв'ю, яке показало білоруське телебачення, журналіст визнає провину за організацію масових заворушень, каже, що розчарувався в білоруській опозиції та дуже поважає Лукашенка. А на розмову погодився, мовляв, щоб виправити свої помилки. Під час інтерв'ю на зап'ясках опозиціонера можна розгледіти рани. Эти слова не могут быть приняты к сведению никем, потому что они выбиты под давлением в результате пыток и издевательств над моим сыном. Он говорит то, что кому-то это надо, чтобы он так сказал. Кому тут ясно всем, власти. Литва розмістить додаткові сили задля посилення охорони на кордоні з Білоруссю. Усе через зростання нелегальної міграції. У службі охорони Держкордону Литви зазначили збільшення потоку шукачів притулку, помітили ще наприкінці 2020-го. А від початку нинішнього вже нарахували приблизно 190 випадків нелегального перетину кордону з боку Білорусі. Це вдвічі більше, ніж торік. Здебільшого затримують громадян Іраку, Сирії, Туреччини та Росії. Литовські прикордонники наголошують, міграції нелегалів можуть сприяти білоруські посадовці. Поблизу таджикського кордону упав киргизький військовий гелікоптер. Постраждали 10 осіб. Що стало причиною аварії, невідомо. Зазначають, вертоліт летів до прикордонної зони, однак був змушений робити екстрену посадку. На межі держав триває загострення. Киргизькі прикордонники повідомили, що таджикська сторона під час будівельних робіт на кілометр зайшла на територію Киргизстану. Також у Бішкеку кажуть, що з того боку побільшало таджикських військових. Дипломати направили до Душанбе ноту протесту та наголосили, такі дії порушують домовлену щодо деескалації напруження. Таджикистан наразі ситуацію не коментує.
Злочини з багатьма невідомими. У 1,5 мільйона доларів оцінив американський Мін'юст збитки від штурму Капітолію прихильниками Трампа. Кого тепер хочуть зобов'язати виплатити ці гроші? І чому для розслідування обставин нападу і досі не створили спецкомісію? Розкаже Дмитро Новченко. Ця подія тепер увійшла у підручники. 6 січня прихильники Дональда Трампа увірвалися до Конгресу, щоб зірвати затвердження підсумків президентських виборів. Розслідування веде ФБР, але в цій історії досі чимало білих плям. Був це стихійний штурм чи чіткий детальний план? Хто за ним стояв? Куди дивилися спецслужби? І якщо перших осіб Конгресу таки заздалегідь попереджали про можливість таких подій, як про це пишуть, чому вони нічого не вдіяли? Чи навмисно все допустили, щоб остаточно скомпрометувати Трампа? Мін'юст США на всі ці питання поки що не може відповісти. Там лише тепер, через 5 місяців після всіх подій, остаточно підрахували збитки. Газета «Вашингтон-Пост» з'ясувала із джерел у відомстві. Вартість знищеного інтер'єру, історичних меблів, предметів мистецтва та вибитих дверей вікон оцінили у 1,5 мільйона доларів. І знайшли варіант, як їх відшкодувати. Щоб позбутися необхідності доводити в суді відповідальність кожного обвинуваченого або просити суддів наказати кожному з них виплатити ці 1,5 мільйона доларів, що більшість зробити не зможе, прокурори, ймовірно, просто встановлять суму, яку, на їхню думку, більшість обвинувачених здатна заплатити, а в сукупність це покриє всі збитки. Пише газета і дізналася в силовиків деталі. З тих мітингувальників, у кого статті серйозні, хочуть стягнути по 2 тисячі доларів. А люди, які нічого не били і не ламали, а просто увірвалися до будівлі, заплатять по 500 доларів. Так влада і збере потрібні 1,5 мільйони. Втім, країна хоче не компенсації, а відповідей. Їх могла б дати президентська спецкомісія з розслідування, такий варіант розглядали. Але, за словами речниці Білого Дому, Джо Байден вирішив її не створювати. Хоче, щоб Конгрес сам все з'ясував. Президент повністю згоден зі спікером Ненсі Пелосі в тому, що саме Конгресові належить унікальна роль у цьому. Тому не планує створювати власну комісію. Водночас президент вірить, що події заслуговують повного та незалежного розслідування. А його блокують республіканці. Буквально днями в Сенаті провалили законопроект щодо створення двопартійної конгресової комісії. Однопартійцям Байдена, демократам, щоб запустити процес, потрібно щонайменше 10 голосів з іншого табору. А перебіжчиків знайшлося тільки 6. Решта жорстко розкритикували таку ініціативу. Політика переважає, тож, схоже, Америка ще довго не дізнається, що насправді сталося того дня і хто стояв за подіями, які без перебільшення змінили цю країну. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Електричні літаки для військово-повітряних сил першої у світі придбає Данія. Таке рішення ухвалили в межах кампанії зі зниження викидів вуглекислих газів. Для початку в Данії вирішили замовити лише 2 таких авіасудна. Їх використають для тренування пілотів. А впродовж 2 років тестування у ВПС мають оцінити потенціал електричних двигунів. Літаки доправлять уже восени. Сніг улітку – це не лише про українські Карпати, а й про сонячну Туреччину. Після злив Чорноморський регіон неочікувано накрили хуртовини. Сніг випав у високогірних районах на висоті понад 2 тисячі метрів над рівнем моря. Для початку літа це небачена аномалія. Хоча опади були недовготривалими, сніг встиг вкрити тонким шаром будинки і дороги. Міжнародному кінофестивалю у Каннах «Бути». Торік подію скасували через пандемію, але завдяки послабленню карантинних обмежень у Франції цього літа конкурс фільмів таки відбудеться. Як зміниться червона доріжка і яку українську стрічку покажуть французькій публіці, розповість Світлана Чернецька. Ось такий вигляд має червона доріжка за часів пандемії. Маски на обличчях, дотримання дистанції та відсутність глядачів. Торік кінофестиваль у Каннах вирішили не проводити. Проте нині ситуація інакша. Третя хвиля коронавірусу у Франції йде на спад. Тож організатори конкурсу сподіваються влаштувати шоу, як у старі добрі часи. Тим паче, що до початку фестивалю ще цілий місяць. Із 30 червня у Франції скасують комендантську годину. Ресторани зможуть працювати на 100%. Утім, звісно, пандемія не закінчилася і нам потрібно бути розсудливими. У нас є звичка цілувати одне одного на східцях кінопалацу. Тепер ми цього не робитимемо.
Шалені вечірки до світанку, зіркові гості та нескінченні покази кіноновинок. Усе це залишається в планах фестивалю, хоча без додаткових правил не минеться. Приміром, усі відвідувачі конкурсу будуть змушені здавати аналіз на коронавірус що 2 дні. Для цього спеціально відведуть лабораторію за кілька сотень метрів від кінопалацу. Вона працюватиме від 8 ранку і до 8 вечора. Ми дуже уважно ставимося до організації цієї події, щоб учасники змогли справді насолодитися кінематографом. Ми хочемо показати, що така глобальна культурна подія може відбутися без жодних негативних наслідків. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. Із цією метою чимало показів проводитимуть не в закритих кінотеатрах, а просто на пляжах Лазурового узбережжя. Досі не до кінця відомо, які зіркові гості відвідають фестиваль, адже міжнародні подорожі досі ускладнені, і після прибуття гості мають відбути самоізоляцію. Ми представимо міжнародну добірку фільмів, але багато режисерів досі не знають, чи зможуть вони приїхати сюди. У нас є ще 5 тижнів на підготовку, і ситуація може змінитися. 24 кінострічки змагатимуться за головну нагороду фестивалю – «Золоту пальмову гілку». А в межах офіційної програми відбудеться прем'єра документального фільму українського режисера Сергія Лозниці. Поза конкурсом у Каннах покажуть його кінокартину «Бабин Яр». Вона заснована на архівних матеріалах і розповідає про події, які призвели до вбивства нацистами десятків тисяч євреїв у центрі Києва. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Масштабний байк-фест «Тарасова гора» стартував на Черкащині через минулорічний жорсткий карантин. Зліт ледь не зірвався, було обмаль учасників. Та цього разу організатори очікують на 5 тисяч байкерів. І не лише з України. Підписана реєстрація. Ще з учорашнього вечора на базі відпочинку в селі Свидівок небувалий ажіотаж. Нескінченним потоком і вдень, і вночі сюди з'їжджаються байкери чи не з усієї України. Від різноманіття та кількості байків просто розбігаються очі. Та ці два залізні монстри привертають найбільше уваги. Їхні власники приїхали на них із Борисполя і планують взяти участь у ретро-перегонах. Ще тиждень тому цей мотоцикл був купою металобрухту, з якого, власне, його і зібрали. Рама від старенького Дніпра, решту запчастин взагалі неможливо ідентифікувати, жартує його власник. Тут навіть світло – суцільний хендмейд. Оце ближній, оце ДХО, згідно правил дорожнього руху. Гости, ДСТУ. Да. Оце ближній. А дальній вже так, ну, закоптилося скло. Учора в стрічці моргали просто. Всі дальні якби користувалися, і тому стекло має функцію самозатемнення, щоб не сліпити. Доки дорослі хизуються потужністю двигунів, 9-річна Арінка тренує руки. Це наймолодша учасниця фестивалю. За віком мотоцикл чи мопед їй ще не можна, але каже, без коліс ніяк. Мій дідусько купив для нас з моїм братом, щоб ми катались і по виставкам, тому що ми байкери, і у нього є музей, свій ретро-магазин. Фестиваль тільки починається, а його організатори вже звітують про чималу кількість учасників. Ще до обіду тут зібралось до 2000 байкерів. Та вже до завтра це число може зрости удвічі, запевняє ідейний натхненник Тарасової гори Сальвадор. Якщо бачили, там прапори висять у нас, крім України, є вже Литва, Латвія, Молдова, Білорусь, Іспанія, он дівчина приїхала. Ну, декілька країн вже є, ну, як я казав, вже їдуть ще. Ірина та Геннадій – гості, на яких навіть не чекали. Пара приїхала з Мінська, і це попри всі перепони на кордоні. Якщо чесно, ми їхали к вам, з'їжджали через Росію, з Білорусі ви заборонені. Значить, ми їздили просто на сльот в Татарстан, в Башкирію, в Уфу. 2260 кілометрів туди і на обратному пути повернулися і
ну, вирішили спробувати. Якщо Україна пропустить, заїдемо к вам. Гостювати в Україні подружжя планує до завершення фестивалю, а він триватиме до ранку понеділка. Весь цей час байкери насолоджуватимуться музикою відомих українських гуртів, влаштують пробіг до могили Тараса Шевченка на Чернечій горі та змагатимуться у різноманітних конкурсах. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Ну і на цю годину все, але ми вже готуємо випуск подробиць. Не пропустіть, побачимося о 20:00.